Ми маємо сьогодні зібрання, ми маємо сьогодні свято, свято Благовіщення. Вспоминаємо ту іванинську подію, коли ангел Гавриїл прийшов до Марії і сказав, що радій, благодатна Господь з тобою, благословена ти між жінками, ти народиш сина, назвеш йому ім'я Ісус. Дав таку добру звістку, блага весть прийшла на цю землю до Діви Марії. І ми сьогодні згадуємо цю подію, браття будуть ділитися словом Господнім, ми будемо дякувати нашого Господа. І перед початком нашого зібра ми зараз встанемо на ноги і прославимо ім'я Господнє. Слава Богу за такий дарований час, благословений час. Я нагадаю слова із пісні пісні. Вот зима уже пройшла, дощ минував, перестав. Цвіти показались на землі, врев'я пеніє настало, і голос горлиці слышен в стороні нашій. Смоковниці розпустили свої ветви, і виноградні лози, розцвітає, і здають благовоні. От такий прекрасний цей весняний час, ми зібрані в домі молитви,
ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. І згадуючи ті події, які записав святий Євангеліст Лука у своїй Євангелії. Більш ніхто із євангелістів не нагадав про ці події, тільки один Лука, який тщательно досліджував. По тщательному ісследуванні всього значало по порядку, описав тебе достопочтенний Феофіл, щоб ти знав тверде учення, тверде існування того учення, в якому був наставлен. І далі він почав говорити про ті події далі. Він тщательно ісследував все і докладно все описував. Хоч він не був очевидцем тих подій, але йому було відкрито, він досліджував, розпитував і все так докладно писав. І про ці події, як уже коротенько переді мною брат Олег нагадав, де він сказав, що явився до Марії, той ангел Гавриїл сказав, що радуйся, благодатна я, Господь з тобою, благословенна ти між жінами. А вона, побачивши його, смутилася від цих слів і думала, що би це було за приветствие. Ангел знову сказав мені, не бойся, Марія, ібо ти обрела благодать у Бога. І от зачнеш в чреві і родиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. Он буде велик перед Господом. Он буде велик. І дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і буде царствувати над домом Якова в веки вік, і царство його не буде конца. Марія сказала, як буде це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав, Дух Святий найде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, посіми і рождаємо, і святоє наречеться Сином Божим. І далі він там нагадав про Єлизавету, сказав, от і Єлизавета, родственниця твоя, будучи неплодна, і вона зачала їй уже шостий місяць. Марія сказала, «Се, раба Господня, да буде мені по слову твоєму». Ото, вислухавши ці слова Марія, вона прийняла так усе і сказала, «Се, раба Господня, да буде мені по слову твоєму». І відійшов від неї ангел. Марія того часу, вона, вставши і поспешно пішла в сторону до Єлизавети, і там привітували Єлизавету. І вже коли вони там поприветствувалися, вона там пробула около трьох місяців, і вона сказала про себе такі слова. Про себе слова такі сказала. «Величить душа моя Господа! И возрадовался дух мой, о Боге Спасителе моем, что он презрел на смирение раби своей. Отныне будут ублажать меня все роды. И блаженный Бог и свято имя Его». И так Мария про себя сказала, «Отныне будут ублажать меня все роды». Ну и оно так и получается. Что она такая была, ця Мария? Де вона така взялася? Коли ми читаємо в Євангелії всі події, у порядку знаємо, що Марія, так як Іосиф і Марія, вони жили в такому невеличкому галилейському містечку Назареті. Назарет був городок такий не дуже знатним, він був у такому низькому положенні, бо в Назареті там знаходилися, але там знаходилися люди в Назареті, які проводили своє богобійне і святе життя. Як я нагадав за Марію, що вона сказала, що призвел он на смирення рабі своєї. Стало бути, що ця Марія проводила своє життя в страсті Божому. Молода дівчина, але вона старалася поступати по заповідям Господнім, виконувати їх точності. І тому вона могла сказати такі слова, що «Призрев он на смирення рабі своєї, отнині будуть ублажати мене всі роди». І ця Марія
із того городка Назарета. Той Назарет, як я скажу, він у старому заповіді, цей Назарет не згадується ні разу ніде. А от він, як я сказав, в такому низькому положенні вважався у людей. Ми знаємо, коли було сказано Фанію за те, що ми знайшли Месію Ісуса, пророка із Назарета, то він сказав, із Назарета може бути щось добре. Стало бути, що люди вважали, що там люди такі недобрі люди, щось доброго там немає. Але там знаходилися люди, як ця сім'я Марії, сім'я Іосифа, вони були люди богобійні, які проводили життя своє в страсі Божу. Батько Марії, знаємо, хто був батько Марії? Батько Марії був Ілій. Він потомок Давида. І від цього потомка Давида пішло родство Ісуса Христа. Так само Іосиф був потомок Давида. І батько Іосифа був Іаков. Іаков був батько Іосифа. Але коли ми читаємо, де Христос родився, то написано, як за Йосипа. Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жену твою, бо зачате в ній то є від Духа Святого. І йому було сказано, вона вродить сина, а ти даси йому ім'я Ісус. Отак, як Марія і Іосиф, вони старалися проводити богобійне життя. Іосиф був такий муж богобійний, праведний. І тому ангел являвся як до Марії, так і до Іосифа. Іосиф, як я сказав, що був батько, був син Іакова, Іаков по плоскій своєму походженню. Але ангел говорив до його, Йосипе, сину Давидів, вони були потомками Давида із цього невеличкого міста Назарета, які проводили своє життя в страсі Божому. Ото нам треба брати приклад із таких людей, особливо молодь. Як бачимо, згадуємо про цих людей, Марію, молода дівчина, але вона старалася проводити богобійне життя в страсі Божому, поступає по всім заповідям і уставам Господнім безпорочно, щоб усе виконати, щоб усе було благословенно і безгрішним життям проводить своє життя на землі. Так само Іосиф, теж молодий хлопець, але написано, що він був богобійним і праведним чоловіком. Оце для нас, для молоді, великий приклад із цих молодих людей, які ще до замужества, які ще до сімейного життя проводили своє життя в страсі Божому, виконуючи його святу божественну волю. І ми бачимо, що Бог удостоїв таких людей щоб від них народився цей святий. Посіму, говорить ангел, сказав, що посіму і рождаємо її святоє, наречеться Сином Божим. Від них народився Син Божий. Ото, дорогі брати і сестри, хай Господь усіх нас благословить, щоб нам проводить теж таке богобійне життя серед цього стропливого і розрощеного роду, де ми живемо в цьому гріховному світі. Треба мати немало сили, немало зусилля, щоб усе перемагати, всі всякі гріховності і все його всьому поступати благоразумно, виконуючи волю Божу. І ми не будемо надіятися самі на свої сили, але при помощі Божій ми зможемо проводити таке богобійне життя. Хай Господь нас благословить. І сьогодні, оскільки браття ще далі будуть згадувати про ці події, будемо слухати. Хай Господь відкриває наш розум, наше пізнання, щоб нам прийняти це Слово Боже в серця наші і виконати його у своєму житті. А в даний час ми прославимо нашого Спасителя, бо Він є серед нас у Дусі Святому. Він є серед нас. Ми знаємо, що Він присутній на всякому місці серед народу свого. Хай нас благословить. А ми поклонимося і помолимося до Нього. Амінь.
Слава Богу! Я хочу нагадати про сьогоднішній день. Брат нагадав про одну подію, але ще була й друга подія. Я нагадаю, цей евангеліст Матвій записав з 27 розділу 62 вірш і нижче. Читаю такі слова. А наступного дня, що за п'ятницею, а за п'ятницею що йде, дітки? О, бачите, за п'ятницею йде субота. Це сьогодні субота, правда? Субота. Ось. І що сталося? До Пилата зібралися первосвященники та фарисеї. До прокуратора, правда? Який в свій час сказав до Ісуса Христа, що я маю владу казнити тебе і маю владу тебе що? Відпустити. Ми часто думаємо, що ми таку часом дійсно маємо владу. А Христос сказав, що ти наді мною не мав би ніякої влади, яку було б не дано тобі звідки? Зверху. Але ми знаємо, що Христа розпили в п'ятницю, правда? В четвер його бичували, допитували. А це настала субота, день покою. Я сестру питав, яка їздить в Ізраїль, буває, вона каже, що в суботу там не такого руху нема. Все. Там
всі в спокої. Суботній день. І ось що сталося в цей день, в суботу. До Пілата зібралися пересвященники та фарисеї, священство ізраїльське. І що вони сказали? І сказали: пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то сказав: по трьох днях я воскрес. Вони вспомнили, що Христос сказав, що на третій день я воскресну. І вони прийшли до кого? До правителя, до Пілата, який в свій час, ви знаєте, я так досліджував місця Писання, де Пілат, він старався, ви знаєте, що хотів відпустити Ісуса Христа. Місце Писання говорить, що він знав, що його люди предали з-за чого? Із-за зависті. Знаєте, така зависть, вона виявляється у своєму серці, але вона виявляється і в ділах. Йосипа теж, за що Йосипа продали в Єгипет? І за що? За зависті. Але Бог, ви бачите, а Бог повернув зовсім на другу справу, правда? Вони продали його в Єгипет, хотіли побити, але Юда заступився за нього. І побачили, йде караван, торговий караван, і вони продали його. За скільки серебряників? Скільки? 20, бачите. А Христа трошки набавили. Христу продали за 30 серебряників. Христа продав Юда Іскаріот. І ось, що робить зависть. І Пілат бачив це все, що люди продали Ісуса Христа за зависть. І він питався його відпустити. Способами питав. Тим більше, що жінка послала до нього, що не робить цьому праведнику нічого поганого, бо я вночі пострадала за нього. Ірод іслідував. Не знайшов вини достойного, що смерть. І він шукав, взяв води, вмивальницю, помив руки і каже: невинний я в крові цього чоловіка. І він вже шукав спосіб відпустити Ісуса Христа. І рішив: ага, буде свято Пасхи, попробую ще таким путем. Кого вам відпустити? Узника, Вараву чи Ісуса Христа? Але люди кричали: відпусти Варау. А Ісуса Христа розіпни. Розіпни, друзі. І ось далі читаю. Звели ж гриб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його, і не сказали народові: він із мертвих воскрес. І буде остання обмана гірша за першу. Відказав їм Пілат: сторожу ви маєте, ідіть забезпечте, як знаєте. І вони відійшли, і запечатавши каменя біля гробу сторожу, біля гробу сторожу поставили. Каменя привалив Йосі з Аримахвеї до гробу. Бо він його положив у своєму гробі, де був висічений. І він попросив у Пілата тіла Ісусове. І Пілат дозволив. І він його обвив цю плащаницю обвив і в висіченому гробі положив, привалив каменя. Але написано, що напроти гроба сиділи мати із ще одною жінкою і наблюдали це все. А ці люди, пересвячені, видно, тривожило їхнє серце щось вони. Не могли заспокоїтися, вроді вже Христа нема, вже в гробі лежить, а вони ще неспокійні.
Бо він казав, що в третій день воскрес. І до Пілата підійшли, так і так. Каже, ви маєте сторожу, видно, сторожа була храмова, вони пресвященники мали сторожу храмову, вони вже поставили не римську, вже цю, свою вже сторожу, я так розумію, поставили вони. Тому що вони служили в храмі, була при храмі сторожа. І вони поставили цю сторожу біля гробу Ісуса, і що? Печать приложили. І що? І відійшли, друзі. Ось так, так поховали нашого Господа, так поступили з ним, з його тілом, друзі. Але ми знаємо, друзі, що Ісус Христос пострадав за кого? За нас. За всіх нас. І він пішов на смерть добровільно, друзі. Добровільно. За мене. За мої гріхи. Іван Хреститель, коли побачив Ісуса Христа, то сказав, ось агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Також ще одне місце писання. Анна Каяхва був на той рік пересвященником. Він сказав, що ви не знаєте. Але лучше, щоб один чоловік пострадав за народ, нежели народ загинув, друзі. Один чоловік. Я пам'ятаю, колись, як ще ходив у школу, то була така легенда, ходила при радянській владі, радянська школа, і вони хотіли, ну, як би сказати, закрити про Ісуса Христа це, а придумали легенду про юнака, який імені Данко, якого сьогодні є Котли Данко, так їм називають все, Данко, який вирвав своє серце з груді і показав людям. І, коротше, що люди йшли в прірву і таким способом спас людей. Данко, такі чого видумали, друзі. Але ми знаємо, що тільки сам Господь, Ісус Христос, друзі, який пішов на страждання, як браття говорили, добровільно. Коли, знаєте, коли не знаєш, що тебе чекає впереді, то якось воно, знаєте, ще спокійно відчувається, правда? Але коли знаєш, що тебе жде впереді, Ісус Христос молився до Отця Небесного і просив, Господи, нехай ця чаша мине мене, але нехай воля буде твоя, не так, як я хочу, а так, як твоїй волі угодно. Слава Богу, друзі, брати та сестри. Якою ціною ми куплені, друзі? Дорогоцінною кров'ю нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа. І скуплені від цього марнотного життя, друзі. Я ще вам братський говорив, що коли б не Ісус Христос, коли б не Його жертва, я б не знаю, чи я б сьогодні на цьому місці був би, друзі. Тут стояв би разом з вами, друзі. Але слава Богу, друзі, що є той Господь, той Спаситель Ісус Христос, який своє життя віддав за кожного з нас, коли ми були ще що грішниками. Ще можете за людей якийсь праведник, який добрий, може хтось, знаєте, рішиться віддати. А за таких, як я був, друзі, вибачте, не знаю, чи хтось би міг би піти на такі страждання. Але так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав що? Життя вічне. Слава Богу, друзі, брати та сестри. І друге місце, я нагадаю, де мені так, знаєте, положилося, друзі, про де одна жінка, піднісши голос до Ісуса Христа, де євангеліст Лука записав,
в 11 розділі, 27 віршом такі слова: «І сталося, як він це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх. А Христос сказав, а він відказав: так, блаженні ті, хто слухає Божого Слова і його береже. По-російськи, хто соблюдаючи його, слухаючи Слово Боже і соблюдаючи його, береже, соблюдає його, друзі. Пам'ятаєте, юнак, який підійшов до Ісуса Христа і сказав: що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне? Ісус сказав, що виконуй заповіді. Він сказав, я їх зберіг від дня юності. Тобто зберіг, тобто виконав їх, друзі. Виконав. Ісус сказав, блаженне той, хто слухає Слово Боже і що його виконує. Як брат казав, це висока міра щастя, друзі. Це блаженство, друзі. І ви знаєте, де ж воно починає? Я колись пам'ятаю, на одній з похорон я був, один брат таки сказав таку пісню, де колись ми співали, ще будучи в школі. З чого починається родина? А я хотів би сказати, а де починається оте блаженство? Де воно починається? Де воно починається? Те блаженство. Пам'ятаєте, в свій час до Ісуса Христа Ісус Христос запитав учнів, за кого народ уважає мене? Це Євангелія 16 розділ, Матвія 16 розділ, 13 верша. Сина людського. Вони ж відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він же каже до них: а ви за кого мене маєте? За кого ви мене маєте? Воно цікаво, правда, за когось давати відповідь. І так вони робили. А Христос тут, а ви, іменно до учнів, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповів і до нього промовив: блаженний ти, Симон, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій Небесний Отець. Слава Богу, друзі! Отут, оце й починається блаженство. Коли Отець Небесний що відкрив. Не плоть і кров відкрили тобі про це, а Отець сущий на небесах. П'ятий розділ Матвія, прочитаєте. Блаженний нищий духом. Блаженний ізнаний за правду. Я не буду його перечитувати, ви знаєте. І друге, така цікава історія, коли, знаєте, Христос воскрес, євангеліст Іван записав, то там була така зустріч цікава. Коли Христос воскрес, знаєте, явився учням, а Хоми не було. Не було Хоми. А Хома наступний раз вже був в кімнаті тій і каже Хома до учнів: якщо я оціми руками своїми не вложу його рани і своїми очима не побачу, то що? Не повіру. І ось що сталося, коли Христос, будучи вже в тій кімнаті, де учні були зібрані, я не буду це читати, пару віршів з цього місця, з цієї історії, просто нагадаю. Івана 20 розділ, 26 вірш. За вісім же день знов
Удома були його учні, а з ними і Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись, і простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій!» Промовляє до нього Ісус: «Тому увірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили, увірували». Слава Богу, друзі! Ось де починається блаженство, друзі. Не бачили, а що увірували, друзі. Віра від чого? Від слухання, правда? Сьогодні люди хочуть, знаєте, побачити, пощупати. Так як в свій час Хома, друзі. Ось тут і починається блаженство, друзі. Хай Бог допоможе і благословить, щоб ми це блаженство пронесли по своєму житті, друзі. Є така пісня: «Держи, що имеєш, християнин. Держи, що тебе подарив Божий Син. Держи Божью веру, надежду, любов, друзі. Бо Ісус за тебе пролив святу кров, друзі». Хай Бог допоможе і благословить, друзі, щоб ми держали це блаженство і були вірними для нашого Господа, для нашого Спасителя Ісуса Христа, друзі. Хай Бог допоможе і благословить. А йому слава навіки. Амінь. Ангел Господи, святой Гавриил, город сошел Назарет. Еве Марии, он дом поспешил, так ей от Бога Слава Богу!
Вчора в нас в гостях були брати, і один із проповідників, він сказав таку фразу, що зараз ми маємо такі дні, коли в нашому розумі можуть, ну і взагалі в зібраннях наших, переплітатися ось ці дві, таких два почуття – сум і радість. І навіть сьогоднішнє свято – це якби радісна подія, яку ми згадуємо, зазначив євангелист Лука. І також і цей вірш був і сьогоднішній день передпасхальний, теж коли Господа розп'яли, знущалися над ним, він звершив ось цей шлях від ясел Вифлеємських і до Голгофи. Ось такі почуття. І, звичайно, я ще хотів би прочитати так само про сьогоднішню подію тексти Слова Божого. І особливо, дивлячись на дітей, я згадую і своє дитинство. В дитинство якось по-особливому молоді хлопці і дівчатка, вони цінують або особливим ставленням відносяться до таємниці. Хто перший щось взнає, або хто кому щось розказав і каже, тільки ти нікому не кажи. Тобто в такому, я думаю, що кожен з нас переживав, і старші в певній мірі мають відношення до цього. І взагалі в Бога теж є певне відношення до цього. Я прочитаю перше слово. Це пісні апостола Павла до Тимофія 3:16. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився? Ось ці слова. Тут в продовженні більше вона розширена, в чому з'являється, в чому таємниця благочестя. І сюди ж це таємниця про з'явлення Ісуса Христа, Бога в тілі, це велика таємниця благочестя. І цю таємницю Господь відкрив через своє слово і через Євангеліє і подав своє благословіння для кожного з нас, яке ми можемо приймати і чути. Я також прочитаю ці слова, які написані в Євангелії від Луки, перший розділ з 26-го віршу. А 6-го місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна я, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то означало це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія звалася до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Ось ця подія починає Лука. Я хотів би зазначити, ми читаємо в Дії апостолів і в іншому місці про Луку. Як це був вчений чоловік, він був лікар. Я думаю, напевно, як вже було зазначено, сам Лука описав цей момент. Я думаю, можливо, в силу своєї діяльності професійної і розуміння ось цих речей, він ось так просто, щиро, без якихось сторонніх думок таких, але просто щиро описав ось цю подію, яка, до речі, можливо, в багатьох богословів дуже спірна, як Ісус Христос приймав тіло людини і так далі. І тим більше ми прочитали, апостол до Тимофія каже, це
таємниця благочестя. Це тайна. І ось тут ми прочитали цитату, як ангел говорить, бо для Бога немає неможливої жодної речі. А Бог, коли свого часу Єремії сказав теж ці слова, через в пророцтві своєму, 32:26-27. І було Господнє слово до Єремії, говорячи, ось я Господь, Бог кожного тіла. Чи для мене є щось неможливе? Бог кожного тіла. І для нього немає нічого неможливого. І ангел теж сказав, бо для Бога немає неможливої жодної речі. І він це проголосив, і звичайно, це таємниця, як я зауважую Лука, можливо, і як врач, він описав ось ці події. І я хотів би ще зауважити, ця подія описана в контексті попередньої події, про з'явлення Гавриїла для Захарії і про звіщення волі Божої, і також про з'явлення Гавриїла для Марії, ангела. І апостол Павло, він навіть нероз'ємно це пише, і так само апостол Лука, євангелист, і так само ангел навіть, він теж говорить про Гавриїла. Я хотів би на ці моменти звернути нашу увагу. Отже, перед цим декілька місяців раніше з'являвся ангел Гавриїл. І ми визнаємося від, як записав Лука, я думаю, він особисто запитував, можливо, в тих людей, очевидців, можливо, чи з родини Захарії, чи в когось із них, так як адже вони... І так само в Марії, можливо, особисто з уст Марії він чув, як ангел звертався до неї. І це все записав, він написав, що тщательне іслідування, детальне. І ангел з'явився для Захарії за декілька місяців і сказав йому слова, що в них буде син. А Захарія сказав, що як, це неможливо. Я думаю, він говорив це в такому розумінні для ангела, ніби пояснює, що це неможливо. Тому що я вже старий і в похилих літах, і жінка моя. Тобто, але ангел йому сказав такі слова, що за те, що ти не повірив, ти не будеш говорити. Він сказав, сам назвав своє ім'я. Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це. За те, що ти, вірий, не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого. Ангел зауважив його невірство. Він сказав, за те, що ти не повірив, ось буде тобі ось така ознака. Ти не зможеш говорити аж до часу, коли це сповниться. І милість Божа була в тому, що коли народився Іоанн Хреститель, йому назвали ім'я, і він став говорити. Це було знамено, це було підтвердження, це було диво і чудо. І, звичайно, я хотів би зауважити, вже було теж зауважено за Марію, яка почула, вона теж подібне питання задала, але із слів ангела, із цих всіх обітниць і контексту ми розуміємо, що це не були слова невірства. Вона запитала, як це має статися, розуміючи стан речей, суть, як відбувається. Марія запитує, як це має статися, адже я мужа не знаю. І, до речі, я так прочитав таку замітку, приблизно рік часу до шлюбу був в заручених людей. Від заручин до весілля в Ізраїлі. І я, якщо не досліджував, але й навіть хтось із дослідників записав, що, по-моєму, в законі є таке місце, бо натякає на те, що якщо в зарученої помре чоловік, то вона вже, визнається, має статус вдови. Хоча вона не пізнала чоловіка. Ну, я думаю, це треба досліджувати ще. Тобто, мається на увазі, що в Ізраїлі було на високому рівні. Це майже як одружена людина, дівчина, яка мала вже була заручена. Права вона мала як жінки. І так само для Йосипа являвся ангел і казав, не бійся прийняти дружину твою, Марію. І ось це слово ангел сказав для Марії. І Марія сказала, що як це має статися, але я чоловіка не знаю. А далі вона сказала слова, я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм. І війшов ангел. Тут навіть так Лука зауважив, я думаю, якось так було по Божі йому написати ці слова, що саме після цих слів місія ангела закінчилась. Вона повністю виконана.
прийнята з вірою і так далі. І відійшов ангел. Навіть ось так я для себе зауважив. І тут виявляється віра Марії. І Лука теж починає писати цю подію, і він каже, а шостого місяця, це мається на увазі конкретно від події, зв'язаної з Єлисавитою, Захарією, Іоанном Хрестителем, який має народитися. Ось так пов'язані, так само ангел про це згадує. Віра, два мужі, або муж Божий і Марія, дівчина, заручена, в якій проявилася віра. І я хотів би зауважити для нас, звичайно, тут ось цей такий важливий момент, зазначений Лукою, що може бути первосвященник, старший, проживши життя, і може допустити і проявитися невірство. І з іншої сторони, може бути молода дівчина, можливо, мало досвідчена в певних аспектах богослужіння і так далі, і проявити високу, велику віру в слова ангела, в слова Господні. І прийняти цим, що, цим самим знайти благодать у Господа і благословіння у Господа. Тому для нас є велике застереження, чи в старших роках, чи для молоді, для нас завжди залишається задача довіряти Слову Божому, не покластися на свій досвід, чи на своє зрозуміння, чи на свій статус і стан. Але наша віра завжди вимірюється і випробовується в будь-який час перед Богом. Чи це священника, чи служителя, чи дівчини, чи хлопця, чи юнака, чи зарученого, чи одруженого. Кожного в свій час, в свою міру Бог випробовує нас своїм словом. І хоче, щоб ми довірились. І в Бога є благодать для того, хто повірить і хто прийме це слово. І я думаю, що коли Захарія запитав, це неможливо, для нього ангел сказав, ось тобі знамено. Щоб ти зрозумів, що це від Бога і так відбулося, він перестав говорити. І чомусь я думаю, що це в певній мірі і знамено було для Марії. Тому що, я так розумію, вона до цього моменту об'явлення не знала нічого про Єлисавету. І, можливо, багато хто не знав, або ніхто ще не знав. І тут ангел говорить, Марія питає, як це статися має, коли я мужа не знаю. Ангел Господь сказав, що Дух Святий злине на тебе, тому і народжене святе буде назване Сином Божим. І відразу переходить до ось такої моменту, я думаю, це як знамено, як підтвердження цих слів, які я тобі зараз говорю, Марія. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в старості своїй, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Тобто це як ніби деяке знамено. Ось і твоя родичка, щоб ти переконалася, це мої слова. Господні слова. І Лука теж цікаво починає продовження після того, як ангел відійшов. І я думаю, що це було теж особливе слово про Єлисавету для Марії. Тому що, дивіться, як Лука описує, я думаю, саме так він отримав ось це передання. Тими днями зібралась Марія і пішла поспішаючи у гірську околицю у місто Юдине. І війшла вона в дім Захарії, та й поздоровалася з Єлисаветою. І там прекрасні слова Лука описує, їхнє привітання, ось цю зустріч. Я думаю, що ось це все така подія. І я хотів би звернути увагу саме, про що я сказав, на віру. Незалежно від статусу, чи стану людини, чи служіння нашого Богу і нашого віку. Бог завжди хоче знайти нас вірними і дати благодать свою. Як він це явив і дав для Марії. Нехай Господь благословить кожного з нас. І теж тут було зауважено, і ангел сам сказав, що народиться син, і назвете ім'я йому Ісус. І Ісус означає Спаситель, або а Христос означає помазанець, Месія. Ісус Спаситель, який спасе людей своїх від гріхів їхніх. Ангел сам назвав. І Йосипу так само, ангел, коли з'явився у вісні, теж сказано, що «Дасиш йому ім'я Ісус». І він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Тобто Ісус Спаситель. І вже пізніше, я хотів би теж зауважити, щоб ми ще раз для себе збагнули, ось це благовіщення, народження Ісуса Христа, з'явлення в тілі, це є таємниця. І це є благодать для всіх нас. І апостол Петро
після Дня П'ятидесятниці, вже трошечки пізніше, коли він проповідує і говорить в Синедріоні юдейському, він проголошував ці слова в 4.12, теж Лука записав. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. Ось це благословіння. І ім'я Ісуса Христа, воно є на спасіння для кожного з нас. Нехай Господь благословить нашу віру, наше служіння, наше життя, щоб ми довіряли словам Господа нашого Ісуса Христа. І ми будемо мати благодать і благословіння від Господа. Нехай йому буде за все слава. Амінь. І сестри, що Господь нам дає цю віру, як ми співали, що вірю я в обітниці Христа. І дуже ми є щасливі, що Господь є в нас, Він є живий. Хоч, можливо, Він в ці дні ми згадуємо, що, можливо, хтось і думає, що Він в гробі ще, але ми є щасливі, що прийняли Його в своєму житті і йдемо за Ним і служимо Йому. Я хотів би теж коротко поділитися Словом Господнім. Ці дні ми згадуємо про Ісуса Христа, як Він постраждав, прийшов на цю землю, як браття вже нагадували. Була та звістка для Марії. Він прийшов на цю землю, щоб дійсно навчати людей, щоб також і залишити для нас цю свою науку, щоб ми могли слідувати по Його слідам, так як ми є послідовники Ісуса Христа. Хай Господь поможе, щоб ми
в своєму житті не збочували, з його слідів, але йшли за ним. Я зачитаю, це місце вже читав брат Микола, але я нагадаю ще для нас. Матфія, 27 глава, останні стихи тут, з 57 до кінця. «Когда же настал вечер, прийшов богатий чоловік із Арімафеї іменем Іосиф, котрий также учился у Ісуса. Он прийшов к Пилату просить тело Ісусова. Тогда Пилат приказал отдать тело. И взяв тело, и Иосиф обвил его чистою плащаницею и положил его в новом своем гробе, который высек он в скале, и привалил большой камень к двери гроба, удалился. Была же там Мария Магдалина и другая Мария, которые сидели против гроба. На другой день, который следовал за пятницею, собрались первосвященники и фарисеи к Пилату и говорили: «Господин, мы вспомнили, что обманщик тот, еще будучи в живых, сказал: «После трех дней воскресну, тогда и так прикажи охранять гроб до третьего дня, чтоб ученики его, пришедшие ночью, не украли и не сказали народу: воскрес из мертвых, и будет последний обман хуже первого». Пилат сказал им: «Имейте стражу, пойдите, охраняйте, как знаете». И пришли и поставили у гроба стражу и положили к камню печать. Слава Богу, брати і сестри. Можливо, не слава Богу, але за цей камінь, який привалили. Але ми, думаю, розуміємо, що ми є щасливі, що в другому місці є написано, що Ісус Христос є дорога, правда і життя. І цей камінь, ця печать, ця стража, вони не могли втримати життя, яким є Ісус Христос. І я хотів би всіх нас закликати, щоб ми в своєму житті завжди і на всякому місці покладали свою надію на Господа Ісуса Христа, як написано в 145-му псалмі, такі слова: «Блажен, кому помощник Бог Яковлев, у кого надіжда на Господа Бога Його». Хай Господь поможе в нашому житті, надіється на Нього, Йому слава навіки. Амінь.
з десяток разів повторили в псалмі, що хвала йому. Але я думаю, не лишнє буде сказати ще раз. Хвала йому, слава Господу! Він справді достоїн, друзі. Я часто згадую слова пророчі, де говорив пророк, що я від краю землі чув цю пісню. І він назву цієї пісні, звісно, він її, я думаю, не один куплет чув, але назву пісні записав пророк, і в Біблії є зазначено, вона називається «Слава праведному». Це чудова пісня, друзі. Я, перебуваючи там, як каже, від краю землі, посеред, там родичі живуть посеред Аляски, ну трошки одних ще, там десь кілометрів до 200 проїхати. І там такий величезний щит на пів стіни, десь такий 2-3 на 4 метри, такий, як рекламу ставлять, такий щит. Кінець дороги. І справді, там кінець вже дороги. Вже немає дороги. Там розвертаються, ну там є місце таке, туди туристи їздять трошки. А далі вже нема дороги. Гори от так стоять, як щитом. Ну там, кажуть, є собача тропа, де на собаках зимою можуть проїхати десь туди. Бо там далі вже Сєвєрний полюс. Але що я хотів сказати? І там, на тому місці, збираються люди віруючі, християни. Славлять Господа. І знаєте, воно так актуально стає, що каже, дійсно він цю пісню чув від краю землі, там справді край землі, далі вже люди не живуть. І звідти звучить слава Господу. Звісно, друзі, воно так допущено, ну я так скажу, щось дано чи допущено Господом. Не знаю для чого, можливо так якось, щоб не особо люди. Ну, тому що дехто вже чимала частина відсвяткували свято Пасхи. Я розумію, що ми, якщо правильно рахуємо, то 25 березня Благовіщення, 25 грудня Різдво, друге Благовіщення 7 квітня і 7 січня. І там один мені брат казав, як прийшлося так спілкуватись, каже, вже католицьку Пасху відпразнував, поїдеш, ще православну відмітиш. І справді, так воно є. Католицька була минулої неділі, православна буде завтра, ну ще підраховують 14 Нісана, це Пасха Господня по Біблії, вона була 30 березня. Так вони всі почти разом. Я собі так розмірковував, друзі, і сьогодні брат навіть нагадав. Сьогодні брат нагадав, що вчора в нас були гості, дуже добре було молитовне служіння, таке настояще молитовне. Ну, хористів, одна сестра була старшого хору, то вже вона там молилась Богу. О, але таке хороше було собрання, чимало ми почули Божого Слова. І як було вже зазначено, що і радость, і печаль. І ось сьогодні, яка важливіша для нас подія? Ну, ми, звісно, назначили зібрання заради Благовіщення. Але браття нагадали, як брат Микола зауважив, так дав Бог йому на серце, що сьогодні ще не менш важлива подія. І стоїть питання, як розібратись з цими подіями, чи радіти, чи скорбіти. Друзі, воно так, як я вже сказав, допущено, чого оці свята, коли, що, вони, одна дата, друга, і та не точна, і та не точна, і взагалі нам не особо має бути, ну це людям в цьому світі, то це взагалі, як це так? Це ж, а християн Господь так виховує, що вони розуміли.
не прив'язувались до якоїсь дати, до якоїсь форми, до якоїсь букви, до якоїсь щось десь, до чогось, щоб не прив'язувались, щоб вони в сутність вникали і розуміли сутність ось цього благовіщення або цієї події, коли Ісус Христос був покладений вже до гробу, і сьогодні субота, воно так співпало, да? Субота, спокій, камінь привалений. Брат вибачився, що слава Богу, що камінь приложили. Ну, це так по ходу в нас буває, але ми розуміємо суть. Слава Богу, що той камінь відвалений був. І ось сьогодні всі ці події, друзі, і ми перед лицем Господнім, я хотів би, щоб ми зрозуміли одне. Ми згадуємо просто ті дійства, які вони звершувались. І хто назначив? Ну, знаєте, там, каже, Папа Римський назначає, а тут якийсь патріарх назначає. Ну, чого? Один брат просто возмущався, каже, ну, чого Господь дав їм право назначати, коли Пасха? Чого вони мають назначати, коли Пасха? Ну, яка різниця, хто назначає? Хай назначають. Ми, друзі, розуміємо одне, що для нас, де, в якій місцевості хто живе, так і серед свого народу і святкує, відмічає. Но ми, християни, маємо розуміти, що як одна подія сьогоднішнього дня, так і друга дуже важлива для нас. Дуже і дуже важлива. Благовістя, благовіщення. Ми чули, і часто браття нагадують, повторюється, що, і дійсно так зазначив брат Роман, що це говорить про те, бо часто так буває. Служитель якийсь важний, взагалі вони всі важні, можна так подумати, да? Себе може поставити якусь важність. Віруючий 50 років, чи 40, чи 60 років віруючий, він може бути поважний. І слава Богу, і не маємо права унижати, дяка Богу. Але дивіться, як показує Писання. Священник жертви приносить в свою, а Господу не повірив. Бог каже, що в Бога не може бути безсильним слово, а він каже, що не може цього бути. Бо що ти, Гавриїл, не розбираєшся, що я старий і жінка вже стара? Що? І такий сан. І я собі взяв так до уваги, думаю, дійсно, друзі, Господь хоче і в цьому нас навчити. Незалежно, чи ти 2 роки, чи 52 роки віруючий. Якщо в той момент потрібний, в тебе не оказалось віри, то бідна, каже, сіла твоя. І виходить, яка величезна різниця. Одному той самий Гавриїл, те саме благовістя, благовість. Оцей знатний, великий чоловік не повірив, а дівчина довірилась. І це сьогодні наука для нас. Той, хто не вірить Господу, то написано і мовчав 9 місяців. А та, яка повірила, відкрила свої уста і каже, величить душа моя Господа. Слава Богу! Друзі, хай поможе нам Господь зрозуміти, коли я не довіряюсь Господу, в великому, малому, чи я 10, чи 20, чи 50 років, чи 5 років, чи місяць, як прийшов до Господа, це, звісно, опит, дорога християнська, це все на своєму місці, і це грає роль. І дійсно людина, яка прожила життя, яка старалась і в своїй від юності до старості служити Господу, вона умудрена опитом, все. Ну тут йде про віру. Тут йде про той момент, коли я чи повіру, чи не повіру. То незалежно, як брат говорив, від чину і від статусу, від положення. І це дуже важливо зрозуміти. А бувають такі моменти. Бувають такі моменти, що, казалось би, опит ще може нашкодити. Тому що, знаєте, якщо брат один там розказував в Гаїті, як вони були.
І яка там обстановка, яка там біднота, яка, ну, люди, які щиро вірять Господу, просто, каже, удивляється. Просто не вкладається, не можна повірити, отако бачиш на свої очі і сам собі не віриш, що так вони довіряються, і так вони в простоті і отримують. А ті, які покінчали коледжі, інститути біблійні і мають стаж, вони сумніваються, тому що розум включається, знання, опит і все працює. А з живої віри і довіри Господу нема. І сьогодні, друзі, Господь хоче, щоб ми зрозуміли, якщо навіть і ці дві події так сталося, що важніше, чи Христа згадати його, чи благовістя, а воно все важливо. Воно все важливо, якщо я вірю, приймаю в своє серце, якщо я радію цьому благовістю, то дійсно і його в своєму житті практикую, то це прекрасно. А якщо я не довіряюсь, то хай я кожен рік відмічаю, хай я постійно про це згадую, я буду мовчати. Це явний приклад, прообраз такий, можна сказати. Захарія не повірив і мовчав, каже, будеш мовчати. А ця повірила дівчина молода і відкрила уста, каже, величить душа моя Господа. І там, як пісня полялося, як річка, славословію Господу. Друзі, хай благословить Господь і поможе нам, щоб ми розуміли, що якраз віра – це така штука, що це треба мати єднання з Господом, довіратись Божому Слову. Це не так, що взяв, десь собі положив і на всі випадки життя. Ні, це кожного разу по-новому, спочатку треба довіратись. На той випадок так, в житті сталося так, треба довіратись. Щось таке, що й не подумаєш, треба довіратись Господу. Щось Господь сказав, проговорив, щось незрозуміле. Ну то зразу ж людина, та ні, не може, та подожди, це ж незрозуміле для тебе, для мене незрозуміле. Розум мій слабенький. Просто я нікчемний, де й не поняв. А я можу сказати, що це не то, щось не Боже. Понімаєте, дуже багато є сьогодні в цьому плані, є над чим розсуждати. Я прочитаю перед нашою молитвою, є такий вірш, тут декілька, може, віршів. Перше соборне післання святого апостола Іоанна Богослова. З першого розділу п'ятий вірш, поки один вірш. І ось благовістя, яке ми чули від нього і звіщаємо вам. Іоанн описує в своєму першому цьому соборі, ось благовістя, яке ми чули від Бога, від нього і звіщаємо вам. Тут дві крапки і далі розкриває, що це за благовістя. Бог є світло. І немає в ньому ніякої темряви. Ну, це апостол Іоанн, я просто його прочитав, нічого тут не придумаю. Він каже, ось благовістя, яке ми почули і звіщаємо вам. Це важливе благовістя. Це сьогодні ми відмічаємо. Це благовістя, благовіщення було від Господа через Гавриїла для Марії. Це просто подія. До Марії було. А наше сьогодні особисте, то говорить Іоанн, ось благовістя, яке ми чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло і нема в ньому ніякої темряви. Оце благовістя, блага вістка, яка приносить радість тому серцю, далі він описує подробно, яке ходить в світлі перед Господом, яке благоговіє перед Богом. І часто браття нагадують, коли ми і служіння це освячення звершуємо, що хто ходить в освіті, то кров Ісуса Христа очищає, омиває. Тут зразу плотське запитання стоїть, а як це так, ходить в освіті, то як це, на що тоді кров омиває? Отаке людська теорія, людське непоняття. Ходити в освіті – це не значить людина, яка ходить в освіті, що та людина, яка ніколи не згрішила.
Ходити в освіті – це значить, що якщо людина себе знаходить і себе бачить в світлі Божого Слова, приходить до істинного цього дзеркала і бачить свій стан, своє положення, і вона не ховається, вона не втікає, вона не щось не прикривається, а вона в світлі ходить, побачила, і вона йде до світла. І тоді вступає в дію, в силу кров Христа і омиває тільки того, хто ходить в світлі. Людина, яка ходить в світлі, людина, яка живе в тілі, вона може в чомусь оступитись, вона може в чомусь прогрішитись. Але вона приходить до світла, приходить до Господа. І ось, друзі, це величезне благовістя. Маріїне сьогодні ми відмічаємо. Наше, для нас благовістя, Іоанн говорить, це велике благовістя, яке ми чули від нього і вам звіщаємо. Бог є світло, в ньому нема ніякої темряви. І є ще записано в Іоанна, 8 глава, 12 вірш. Ісус, коли він там мав справу з людьми, навчав, розумляв, явив милість до тієї жінки, яка була приведена, грішниця, і я проявив милосердя всупереч людським уявам і думкам, і підготовці людській, вже там все було готове, щоб і так, якщо він не зверне уваги, значить, порушує закон Мойсеїв. А якщо виконати закон Мойсеїв, треба йому винести суд і побити цю жінку. І вони думали, що, тут не викрутиться. Ісусу Христу взагалі нема, це так по-людськи говорити, щось викручуватись. Він знав наперед їх. Він знав, бачив їхні серця. І сьогодні Господь кожного із нас знає досконально. Ми часто, люди, ми стараємося викручуватись. Але Він знає, Він так сказав, що вже їм не було як викрутитись. І один за одним пішли. І Він говорить вже після цього 11-го віршу. Ісус знову говорив до народу, кажучи, «Я світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Ну, звісно, фарисеї зразу ж, знаєте, вони вчили закон, знають, що при двох-трьох свідках треба, вони такі букварі були настоящі, що він коли це сказав, то вони, знаєте, ну що ж тут, тоді фарисеї сказали йому, ти сам про себе свідчиш, свідчення твоє неправдиве. Взяли закон, поставили, що треба 2-3 свідки і все, вроді щось доказали. Їхнє серце було ожесточене і вони не прийняли. Друзі, дуже важливо зрозуміти, сьогодні милість Господня, ми маємо таку чудову нагоду, ми можемо збиратися і дійсно маємо велику перевагу навіть над багатьма народами, які населяють планету. Так кажеться, всей світ, він вже, знаєте, згортається, можна так сказати, і вже до мінімуму приходять. І зібрання до мінімуму, і євангельські чи біблійні свята приходять до мінімуму. Отак коротенько, трошки зранку, все. А ми, яка різниця, що там Папа Римський назначив на перше, а Патріарх назначив на сьоме, то на восьме Пасху. Яка різниця? Ми збираємося в ім'я Господнє, ми згадуємо ці події, ми молимося до Господа, ми маємо спілкування, маємо ось таку можливість бути разом, і це прекрасно. Хай би поміг Господь, щоб ми цінили цим. Але головне, друзі, щоб ми зрозуміли, в Господа, так як виражаються часто, нема любимчиків, так і в нього немає, так як, знаєте, як одного разу, я пам'ятаю, було сказано до одного служителя прямо. Він, звісно, зійшов з дороги, явно так став, ну, тоді, в той час, вже на сторону влади, і такий вже був послушний владі, що куди там.
хоч бери да медаль чіпляй. О, і настільки вже не Біблії, не Слову Божому. І Господь одного разу так і проговорив, що каже, ні чин і ні довгі годи. Ну, там багато було дещо ще сказано. Нічого не поможе. Ні чин і ні довгі роки. Друзі, я так розмірковую над цим, думаю, це дуже серйозно всім нам. В когось може якийсь чин, а в когось довгі роки. І хто чим може хвалитись? Хто чим може? Але Господь говорить і не чин, і не довгі роки. Щире серце, страх перед Господом, благоговіння перед Богом і старання, яке прикладає людина, зусилля, тому що кожному по силі, а ми прикладаємо зусилля. І Бог бачить, можеш потрудитись більше, не хочеш, діло твоє, все фіксується. Якщо хочеш, але не можеш, зовсім інша справа. Зовсім інша справа. Господь, як колись написано, якщо взяти з цієї сторони, стояв і дивився, хто скільки може, і хто скільки віддає Господу. Сьогодні в нашому житті, в нашому служінні так само Господь. Він стоїть до сих пор. І Він стоїть, буде стояти до самого кінця. Він стояв і спостерігав. Господь стоїть і дивиться за кожним із нас. Можеш в ім'я Господнє, те, друге, третє, і кожний служить тим даром, який получив. Будь ласка, не можеш. Навіть в народі є, каже, за нет і суда нет. Каждому по силі. І смотря по тому, хто що має, а не по тому, чого не має. І сьогодні хоче Господь, щоб всі ми мали ось таке бажання славити Господа, служити Йому. Це благовістя, наше благовістя. Як Іоанн каже, ось яке благовістя, що Бог світло, в ньому нема темряви. Ми це благовістя від Нього прийняли, цю благовістку, і вам передаємо. І сьогодні ми чуємо, сьогодні, друзі, багато звучить Божого Слова. Ми в предвкушенні того святкового служіння пасхального. Ми будемо вдячні Богу, що ми можемо так спокійно, без перешкод збиратись. Хай би поміг нам Господь, щоб дійсно ми більш так, знаєте, ну, розуміли і єством своїм сприймали. Звісно, понятно, тут без розговора. Христос і Марфу, і Марію любить, і Лазаря хоче воскресити, і камінь хоче одвалити, і хоче, і, як він казав, не хочу відпустити ніявшими. Господь все посилає, але пріоритети, пріоритети часто ми не ті робимо і вибираємо, які хоче Господь. Хай поможе нам Господь, смираючись, благоговіючи перед Богом, бути вдячними Йому. Друзі, це чудовий день благовістя. Це прекрасний день, коли дійсно ми чуємо про те, як добровільно Христос став жертвою. І, можливо, в когось і на серці камінь. То давайте подивимося на тих жінок. Вони розсуждали якраз, вони розсуждали з суботи ще. Вони ще з самого раночку в неділю розсуждали. В них задача була велика – хто відвалить каміння? Вони бачили, що він дуже великий. І часто страдає наша душа, часто томиться наш дух. І в нас одне питання – хто відвалить каміння? Але вони йшли. Вони те, що могли, приготовили, ті аромати, не зловоніє якесь, одних розпространялося, а вони готові йшли з ароматами. Вони йшли, вони, можна так сказати, ну куди ж ви, жінки, ну що ви там дасте раду? Але вони йшли, але в них було ось ця питання, ця тривога, хто відвалить? Позаботився Господь. І сьогодні про кожного із нас Господь позаботиться. Господь явить милість, якщо камінь, Господь відвалить його. Господь пошле світло своє. Це благовістя буде справді, не тільки згадуємо, як Марії ангел благовістив. Я отримаю його, ти, брате, сестро, отримаєш це благовістя. Іоанн прямо сказав, конкретно і ясно, ось благовістя, яке ми від нього чули і вам звіщаємо. Бог є світло, він просвітить, він утішить, він допоможе, він благословить. Він устроїть, тільки довірся йому.
І коли ми довіряємося Господу, то ми не мовчимо, як Захарія, а ми, як Марія, величаємо Господа, і душа наша славить Його. Давайте схилимося і подякуємо за Його милість.